Ну що, це був півфінал. Давайте привітаємо пари, які стали суперфіналістами. Вони, правда, цього заслужили. Ахтем Сейтаблаєв, Олена Шевтенко, Надя Дорофєєва, Женя Кот, Наталя Мовелевська, Ігор Кузьменко. Зараз на паркеті стоїть майбутній переможець. Майбутня нова легенда танців зірками. І увага, просто зараз ми відкриваємо лінії для голосування для того, щоб весь тиждень ви могли голосувати за ту пару, яка достойна перемогти. Увага! Лінії для голосування оголошуються відкритими! Повторюємо, вони будуть відкриті впродовж цього тижня. Голосуйте і не забувайте, у ваших глядацьких руках доля цих трьох пар. Серед них є переможець. Не забувайте, 50 смс-ок і стільки ж дзвінків за одну пару з одного номера телефона. Все, на сьогодні все. Ми побачимося рівно за тиждень. Це буде грандіозний суперфінал. Повірте, такого ви ще ніколи не бачили. Голосуйте, на сьогодні все. Любимо вас, це «Танці з зірками». До зустрічі за тиждень! Нас чекає суперфінал!